его кто-то толкал, какая-то канцелярская пи***ца его толкала на эту должность, и сейчас она разбежится во все стороны и сбросит на службу безопасности. Сирський відсторонив начальника штабу сил безпілотних систем Гладкого, якого підозрюють у державній зраді через зв'язки із Росією. Сідати навіть не треба, я нормально. Роман Гладкий – командир військового судна і не має досвіду роботи з безпілотниками. Проте все одно зміг отримати посаду. Згодом вже взагалі з'ясувалося, що Гладкого підозрюють у державній зраді, шпигунстві та корупції. Тож було прийнято рішення терміново провести спеціальну перевірку органами Служби безпеки України. Чому підозрюють військового та що про нього відомо, розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Треба чітко розуміти, а хто його пропонував? Ну, то есть человек, у которого есть определенный бэкграунд, во-первых, к нему, лично к нему вопрос. Тож начальника штабу командування сил безпілотних систем ЗСУ Романа Гладкого тимчасово відсторонено від своєї посади. Це рішення пов'язане з його спеціальною перевіркою органами Служби безпеки України. Про рішення щодо капітана першого рангу оголосив Генеральний штаб Збройних сил. Скільки триватиме перевірка, наразі невідомо. Якщо у тебе такий бекграунд, ти чого лезеш, в конце концов, в управління воєнними структурами? Всякое буває в житті, ну от всякое буває, вопросов нет. Так не лезьте ви на ці должности, самі відказуєтесь. Это ж есть механизм, как отказаться. Если есть определенные проблемы, которые вызовут негатив в обществе и которые могут дать и ударить по, особенно по вооруженным силам, зачем вы соглашаетесь? Это раз. А во-вторых, а кто вас тогда туда просовывает? Просто так не происходит. Это значит, его кто-то толкал. Какая-то канцелярская пи***ца его толкала на эту должность. И сейчас она разбежится во все стороны и сбросит на службу безопасности. Ну, давайте проверять. Понятно, сейчас избушка проверит и найдет у него, СБУ проверит и найдет у него, естественно, все эти проблемы, которые высветлены в информационном потоке. Хоча ще до призначення на нову посаду, яка відбулася днями раніше, командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський був проти того, щоб Гладкова призначили на посаду очільника штабу. За нашою інформацією, він взагалі був проти цього призначення, тож наразі всередині трохи порушена робота, яка створює певні перешкоди. Пишуть аналітики Deep State з посиланням на власні джерела. Щиро дякую за ту співпрацю, за ту підтримку. Адже насправді Гладкий вже обіймав подібну посаду, проте зі скандалом її втратив. Від липня 2016 року Гладкий обіймав посаду начальника штабу і першого заступника командувача Військово-морських сил Збройних сил України. 2018 року тодішній міністр оборони України Степан Полторак відсторонив Гладкова з цієї посади на час службового розслідування. Вже тоді в медіа писали, що це нібито могли бути пов'язане із фінансово-економічними порушеннями, так і з інформацією про російське громадянство дружини Романа Гладкого Олени. Зокрема, Думська писала, що перші два роки після початку війни дружина Гладкого начебто продовжувала разом з дітьми мешкати в тимчасово окупованому Криму, а донька українського офіцера взагалі займалася плаванням та успішно виступала на змаганнях за центральний спортивний клуб армії РФ. Я вважаю, що до цього питання треба підходити комплексно. Комплексно з якої сторони? Це стосується і заохочення, і дисциплінарного стягнення. Однак у Міноборони України 2018 року спростували дані про те, що це могло стати основою для службового розслідування щодо Гладкого. Натомість ключовою причиною тоді назвали неналежне виконання службових обов'язків. Он дослужился и был его наибольшая должность до последнего времени, был начальником штаба Військово-морских сил Украины. Это военный моряк, который долгое время служил на Черноморском флоте украинском, служил, естественно, в Крыму, в этом нет никакого преступления, но также понятно, что это создает определенные угрозы, и жил там с начала 90-х по 2014 год. В 2020 году его назначают заместителем командира штаба объединенных сил, ну а теперь его назначают начальником штаба командования сил беспилотных систем Украины. Это новый род войск, который в Украине создается. Во-первых, когда его только начали создавать, я этому очень радовался. Начальником его был назначен Вадим Сухаревский, позывной Барсук. Это очень крутой офицер. Ще один народний депутат Мар'яна Безугла також ще до призначення опублікувала допис про Гладкого. Вона обурилась не тільки через скандальне минуле, а й через те, що він не має досвіду роботи з безпілотниками.
Не лише не має жодного досвіду роботи з безпілотниками, але й був підозрюваний у державній зраді, шпигунстві та корупції. А також має дружину із російським паспортом. Донька виступала на змаганнях за Росію. Не зрозуміло, як він пройшов перевірку Служби безпеки України та досі обіймає найвищі посади. Виходить з Криму, капітан військово-морських сил з такою репутацією і ніколи не мав відношення до дронів. Нардепка зауважила, що це було свідоме рішення Олександра Сирського, який нібито призначив Гладкова начальником штабу командування сил безпілотних ЗСУ попри протести Вадима Сухаревського та його команди. Так, от хто це? От я навіть не кажу про його бекграунд. Так, давайте не будемо про це. Людина має хоча б якесь уявлення, що таке FPV-дрон. Людина має хоч елементарне уявлення, як FPV-дрони, наприклад, робляться на 3D-принтерах. Людина хоча б раз в житті керувала FPV-дроном, щоб знищити бойову техніку ворога. Вона знає, як організовано управління підрозділами, де є оператори з FPV-дронами і які виконують відповідний свій функціонал. Таким же питанням насправді задаються і військові. Станіслав Бунятов пише. Мені цікаво, за яким принципом було призначено начальника штабу сил безпілотних систем. Навіть якщо відкинути те, що його дружина – діюча громадянка РФ, то хтось дійсно думає, що він знає, що таке FPV або як застосовувати на фронті дані підрозділи. Я від одного з командирів бригад чув таку фразу – а у вас є етих, як їх БТВ? Та що там вже казати про людину, яка до цього навіть не була причетною? Чому ми хоч десь не можемо призначити молодих, розумних людей з досвідом та результатом? Що загалом відомо про Гладкого? Після анексії півострова Росією він виїхав на материкову частину України, а дружина і дитина лишились. У червні 2018 року телеканал 1+1 випустив сюжет про те, як російські спецслужби намагались завербувати українських військових. Зокрема, тоді мова йшла і про Романа Гладкого. Значна частина українських моряків має в Криму нерухомість. Це слабка ланка. Намагаємось дізнатися, як і на що саме тиснули ФСБшники, щоб вплинути на начальника штабу ВМС. У 2018 році Романа Гладко відсторонили з посади начальника штабу першого заступника командувача ВМС України за рішенням міністра оборони України. Міноборони стверджували, що Гладкий усунений на час службового розслідування, предметом якого стануть як окремі фінансово-економічні порушення, так і інформація про російське громадянство дружини офіцера. А як вони на вас виходили? Даю слово офіцеру, що коли все завершиться, я з вами поспілкуюсь. Просто я думаю, що зараз це тільки нашкодить нашій загальній справі. Перші 2 роки після початку війни дружина Гладкова продовжувала з дітьми жити на окупованому півострові. А ось Гладкова офіційно відсторонили з посади через виявлені недоліки у службовій діяльності за результатами роботи головної інспекції Міноборони України в одній з військових частин ВМС України. Потім Гладку звільнили через неналежне виконання ним службових обов'язків, як заявили в Міноборони. Причини звільнення безпосередньо пов'язані з неналежним виконанням ним службових обов'язків. Припущення деяких ЗМІ про інші причини звільнення не відповідають дійсності. Але вже у 2019 році капітан першого рангу очолив спеціальний центр з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін. Журналіст Юрій Бутусов писав, що деталі розслідування щодо Гладкова залишились військовою таємницею. Те саме можуть сказати вже й у 2024 році, після чергової перевірки, яку наказав провести головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Проте наразі це тільки припущення. Які заяви будуть з'являтися від СБУ та Генштабу, ми, звичайно, будемо спостерігати і повідомимо нашим глядачам. Тож обов'язково підпишіться на YouTube та телеграм-канал Ростислав Продакшн, натисніть на вподобайку та дзвінок.